Більше 27 мільйонів гривень втратив Луцьк на продажі 4 земельних ділянок. Про це заявляють представники громадської організації «Волинський центр розвитку урядування». Це очільники навколишніх громад. Наприклад, Княгининівська ОТГ проводять аукціони. Міська рада не торгується взагалі. За цих 5 земельних ділянок, цих пів гектара, стартова вартість 1,3 мільйона гривень. Я думаю, що їх продають в рази дорожче. Ми на останній сесії міської ради, я думаю, що картинку всі впізнали. Ми навіть ті земельні ділянки, які нас аукціон передаються, ну, які нас на аукціон готуються, ми їх просто скасовуємо. Ділянки з більше 20 сотками землі під забудову багатоповерхового будинку у Луцьку продають без аукціонів. Такі проекти рішень, за словами представників ЦРУ, найчастіше вносить не профільне управління, як було раніше, а земельна комісія. Коли питання дається на управління земельних ресурсів для підготовки, вони вивчають пакет документів, вони формують все згідно чинного законодавства. Вони крок вправо, крок вліво не зроблять, тому що вони за це будуть відповідати. Якщо вони винесли це питання на розгляд сесії і поставили проект рішення погодити чи надати, значить, це вже законно. Активісти додають, що якщо з першого разу не вдається проголосувати за потрібне питання, то його розглядають на земельній комісії знову, але про засідання інформацію не оприлюднюють. Це проводилось в стінах міської ради, в кабінеті секретаріату, в присутності волинського телебачення, багатьох журналістів. Ну, якщо для декого це секретно, ну, я не знаю, як ще відкритіше. Скажіть мені, будь ласка. У муніципалітеті будь-яку інформацію про незаконну та непрозору передачу землі спростовують. Ось і обговорити проблемні питання з представниками опозиції ніхто з очільників міста не прийшов.